Починаємо з найважливішого. Засідання Комісії Україна-НАТО годину тому завершилось у Києві у Маріїнському палаці. Виступили генеральний секретар Альянсу Єнс Столтенберг та президент Володимир Зеленський. Обидва засудили дії Росії на сході України та у Криму. Згодом Столтенберг матиме перемовини з головою Верховної Ради, міністрами закордонних справ та оборони. Генсек НАТО виступить і перед українським парламентом. НАТО не визнавала і не визнає нелегітимної незаконної анексії Криму Росією. Всі члени Альянсу єдині в своєму засудженні дії Росії. Мінські угоди повинні виконуватися в повній мірі всіма сторонами. І ми очікуємо, що Росія буде виконувати свої зобов'язання за цими угодами. Ми підтримуємо зусилля президента Зеленського з мирного розв'язання конфлікту. Вдячні за наполегливі вимоги НАТО до Росії припинити агресивні дії та вивести війська з окупованих територій України. Україна є послідовним дієвим партнером НАТО, який буде і надалі робити внесок у безпеку на євроатлантичному просторі та за його межами.